як ми можемо зробити так, щоб максимально прискорити і допомогти Аркаді врешті-решт пройти сьогодні містобудівну раду і рухатися далі. Будь ласка. Варіант, коли ви виходите на містобудівну раду, вам там говорять, извините, там, у вас правки ні до такої, ну тоді не буде такого, поймите. Ситуація трохи змінилася, з 2018 року, всі це розуміють. Я бачу цей процес таким чином. Ми ж не відправляємо, раз ми зустрілися, а потім йдіть щось робіть. Потім прийдете, а ми скажемо, та ні, ви не то зробили. Ні. У нас робота йде в щоденному режимі. Почали, консультуємося, їхали, подивилися, телефонний зв'язок і так далі. Тобто таким чином ми робимо, щоб у нас не було потім розходження між нашим баченням результату. От, тому я не допускаю такий варіант, що там через час скажуть, ні, це все абсолютно не так, йдіть там далі, значить, займайтеся знову. Відповідь конкретна. Перше, можливість штучного блокування проєкту містобудівної ради виключається. Проведення містобудівної ради ми повинні підготуватися і виходити абсолютно готовими для впевненості в позитивному результаті. Що ж тут не зрозуміло? Тому жодної з нашого боку маніпуляції немає і не буде. Чому? Тому що ми тут постійно, ми є відкритими і нам треба дивитися вам в очі кожного дня. І ми це і далі до ічня будь-то з перебинників це буде робити. І ми не зацікавлені в тому, що будете ви мати. Тепер чому ви кажете, ми вам повинні вірити? Та тому, що наша позиція є публічна, і ми несемо публічну відповідальність як перед кожним з вас, так і перед містом в цілому. Я рекомендував би вірити тому, що тут говориться. Ми пропонуємо всім, що якщо ви тут сідаємо за стіл, дивимося в очі один одному. Може, не йде про якісь перспективи, там, давайте через рік розглянемо на містобудівної раді, прийдіть, от потім буде. Ні, будь ласка, давайте там два тижні, і ми подивимося результат. Але чомусь лотерейний квиток ніхто не хоче купляти. Розумієте? Кажемо, та ні, ми не виграємо. Друге, що значить у нас немає інших рішень, ніж містобудівна рада? То це і є рішення, яке треба виконати. Не треба ходити сюди, а треба ходити в будь-які інші міста. Будь ласка, надкоригуйте документацію, ми просимо це. Що в цьому розповідаємо? Які можуть бути інші рішення, які простіше, ніж це рішення? Скажіть, будь ласка, то немає її. Ви готові продлити договір оренди? Так. Так? Тільки на тих умовах? На яких умовах? Коли буде місто подивлено разом. З проєктом заходить, затверджують, будь ласка, приходять на цю містобудівельну раду, дивиться, містобудівельна рада приймає, получає документи, every go, йдете і строїте своїх проєктів. І інтересно, які тоді будуть аргументи. І, пожалуйста, проходите. Все в соответствии нормам, количество жильцов, количество детских садиков. И строитесь. Мы вам полностью помогаем. Я заинтересован, чтобы вы максимально шли туда и заселяли свои квартиры.